Життя на пенсії тільки починається. У стінах мерії міський голова зустрівся із слухачами соціального проєкту «Університет третього віку» та представниками шести навчальних закладів міста, які є партнерами проєкту. Почесними призами та грамотами мер нагородив випускників-відмінників та зазначив, проєкт розвиватимуть і наступного року розпочнеться новий сезон навчань. В следующем году, не думаю, а уверен, будем этот проект улучшать, будем привлекать новых партнеров, будем привлекать новое количество слушателей. И это не разовый проект, это проект, который долгоиграющий. И я надеюсь, что он будет иметь место в городской жизни не один год и дальше будет только позволять нашим людям активнее принимать участие в городской жизни и вообще в жизни общественной и социальной.